25 лютого депутати Смілянської міської ради зібралися на чергову 57-му сесію 8-го скликання. Та засідання розпочали із подяк безстрашним працівникам Смілянської станції екстреної допомоги, які рятували життя наших людей на Херсонщині. Це два фельдшери – лікар і водій. За поданням обласної станції швидкої допомоги, дозвольте нагородити грамотами виконавчого комітету наступних працівників швидкої допомоги, які перебували в зоні бойових дій, допомагали нашим людям, нашим бійцям. Порядок денний містив 108 проєктів рішень. Серед іншого, депутати проголосували за проєкт рішення про перейменування вулиць і провулків Сміли. Із 48 запропонованих лише три вулиці, а саме Червономіську, Смоленську та Герцена, відправили на доопрацювання. Також було прийнято рішення про виділення коштів на закупівлю генераторів для котелень міста. Минулому році ми з вами виділяли кошти і вносили зміни до програми про закупівлю генераторів для теплокомуненерго, але в програмі було прописано на 2022 рік. Оскільки ми не закупили генератори в минулому році для Сміла теплокомуненерго, пропонується в 2023 році включити дане питання, все ж таки розпочати процедуру закупівлі. Ну, скажу, чому не закупили, по об'єктивним причинам. В грудні місяці були дуже дорогі генератори, тому ми не ризикували, не витрачали бюджетні кошти. Тому є пропозиція затвердити дану програму і внесенням зміни до бюджету виділити кошти в сумі 6,2 мільйона на закупівлю генераторів. В минулому році ми виділяли 13,5 мільйонів, але ці кошти повернуті до бюджету. Вони будуть перерозподілені в лютому місяці при розподілі вільних залишків, а зараз з резервного фонду буде пропозиція, ну вже коли будемо розглядати бюджет, виділити ці кошти на закупівлю генераторів для наших котелень нашого міста. Своїм рішенням депутати дозволили встановити термінал самообслуговування у приміщенні абонентного відділу КП «Сміла Комунтеплоенерго», щоб люди могли зручно розраховуватися за надані послуги. Також члени депутатського корпусу своїм голосуванням вирішили долю щодо дозволу на будівництво кафе у міському парку культури і відпочинку. Тобто не погодили питання на рівні дозволу на розробку технічної документації. Не погоджено профільною комісією, наголошую. В когось є виступи, звернення з даного питання? Ставимо на голосування. За 3. Рішення не прийнято. Нарешті на сесійному засіданні депутати дійшли спільної думки і дали дозвіл на розроблення технічної документації із землеустрою під домоволодінням на вулиці Шолома Алейхома, 15. Там точились тривалі дебати між власником домоволодіння та приватним підприємцем, що створив відпочинково-розважальну зону набережна. Було останнім часом проведено 2-3 зустрічі на рівні Рамштайн і G20, які хочеш, з залученням фахівців, спеціалістів і різних профілів. Всі учасники дійшли, в принципі, десь до спільної згоди, що Тимченку треба підкоригувати трошечки проєкт відведення, який там йому було надано, трошечки кусочок відрізати з одного місця, в іншому додати. Це влаштовує всі сторони цього процесу приблизно. Тому цим рішенням ми надаємо просто можливість на інвентаризацію і переробку цього самого проєкту землеустрою, який в ньому зроблений. Далі ми знову будемо затверджувати вже нову конфігурацію, тобто все-таки рішення, яке дає можливість рухатися далі в цьому процесі. Решту земельних питань детально пропрацювали на профільній комісії. Тож депутати в робочому порядку проголосували за ці проекти рішень.